Півміста без води, в Золотоноші на Черкащині масштабна аварія. Там через рясні опади вийшов з ладу старий колектор. Майже щороку через зношені системи автодорога над ним провалюється. А цього разу мало не дійшло до трагедії. Під асфальтом опинилася автівка з двома людьми. Про ситуацію в місті розповість Яна Лимаренко. Пробоїна виникла опівночі. Сильний дощ підмив ґрунт, і траса провалилася під колесами автівки. Машина опинилася у ямі завглибшки 1,5 метра. Минулої ночі Денис із товаришем їхали додому, коли на рівному місці автівка пішла під асфальт. Передні двері машини виявилися заблокованими, тому чоловіки вибиралися через задні двері та вікно. Я їду, тут опа, все. Починає вода литися. Це капець. Ну все, капот цей загнуло, ланжерон повело, тут морди нема, все. Вона утопленник, електрика замкнула, її тільки на краб відвести і все. Провалля над колектором наробило лиха і містянам. Пів Золотоноші лишилися без води. Комунальники відкачують на частоти від ночі, але за 10 годин іще не дісталися до труби. Відкачуємо, понижаємо уровень. Чіпкуємо цю трубу, щоб не поступала вода туди, і приступаємо до виконання робіт. Та місцеві жителі не здивовані, бо траса над колектором провалюється постійно, а в їхніх оселях зникає вода. Почалося це, мабуть, років 4 чи 5 назад. Почалося із перехрестя біля машинобудівного заводу. Відремонтували. Чи з періодичністю десь раз в рік. В цьому році вже 2 провали. Тобто, мабуть, все-таки воно ж ще старіє. Колектор вже 50 років. Його верхня частина як решето. Бачимо колодязь, вдоль колодця пішла просадка. Яскравіше видно цю просадку коло сквера Невіровського. Там взагалі по всій довжині. Заступник міського голови Олександр Флоренко каже, місто ще 5 років тому розробило проєктно-кошторисну документацію на заміну колектора. Мали замінити його у 2 черги, але після першої роботи були заморожені. Ми просили допомоги Кабміну і, в принципі, нам першу чергу допомогли відремонтувати. Справа в тому, що по результатам робіт по першій черзі колишнім народним депутатом було ініційовано кримінальне провадження, яке фактично заблокувало подальше виконання робіт. Тож колектор найближчим часом не доремонтують. Поки триває розслідування, друга черга робіт заблокована. Міськрада планує звертатися до Кабміну, щоб уряд допоміг поновити роботи та виділив 40 мільйонів гривень на продовження ремонту. А Денису, чия автівка перетворилася на металобрухт через старий колектор, обіцяють компенсувати шкоду після експертизи. Тим часом, доки знімальна група «П'ятого» готувала цей сюжет, вода в оселях Золотоністів з'явилася. І будь-який момент може статися черговий обвал. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська область, 5 канал.